Найкращі вітання усім палким прихильникам чорного спорту, а саме спідвею, який є спортом номер один у Рівному, вже багато десятиріч. На ваших екранах передача «Автомоторевю» з Сергієм Головнею. І сьогодні ви, шановні телеглядачі, станете свідками цікавої події, цікавих змагань, а саме міжнародної ліги спідвею «Speedway Friendship Cup». Перший етап цікавої ліги, участь у якій візьмуть 5 клубів, серед них і Рівненський, які відбулися 27 травня 2017 року на Треці в Угорщині у містечку Дебрецен. Отож, про все трошки далі. Зараз на ваших екранах представники двох команд. Це команда комунального закладу «Рівненський міський спортивно-технічний клуб». Тут стартуватимуть Віктор Трофимов-молодший та Станіслав Мельничук у синьому та жовтому шолому, на шоломниках відповідно. Проти команди господарів треку, команди з Угорщини, спідвей клуб «Дебрецен», спідвей «Йожев Табака» та «Норберт Магоші». Отож, старт заїзду і старт ліги відбувається на ваших очах, і падіння, здається, Норберт Магоші, досвідчений спортсмен, фактично вже 40-річний, допускає падіння, зупинка заїзду, і потрібно подивитися, що там сталося на повторі. У стартовій зоні не порозумілися, здається, спортсмени, невеличке зіткнення, невеличка штовханина, і один з лідерів господарів треку, звісно ж, разом із Йожефом Табакою, Норберт Магоші допускає неприємне для нього подій, хоча насправді йому тут ніхто й не заважав. Закрив на вході у віраж угорця Станіслав Мельничук. Найгірше стартував Віктор Трофимов-молодший у синьому на шоломнику. І, можливо, настільки замкнули Норберта українські та угорські спортсмени, що не вистачило місця, аби в'їхати у віраж, скласти мотоцикл. Отож, у нас перезаїзд. Запрошує суддя на старті усіх чотирьох спортсменів до перезаїзду. Головний суддя змагань виявився благосклонним, скажімо так, до господарів треку, до учасників першого заїзду. Все-таки вирішив не псувати настрій вболівальникам на трибунах і дав ще один шанс, адже це початок змагань. І знову ж таки, найкраще стартує Норберт Магоші. Нагадаю, цей спортсмен неодноразово виступав у Рівному. Яка атака Мельничука проходить Йожефа Табаку. Йожеф Табака також гонщик, який частенько бував у Рівному. Між іншим, механіком цього спортсмена є гонщик, легенда угорського спідвею, особливо 80-х-90-х років, Шандор Тіхані. Цей спортсмен ще за часи Радянського Союзу бував у Рівному, представляв інтереси збірної, звісно ж, Угорщини, тоді Угорської Народної Республіки, разом із Золтоном Адар'яном, виступав у відбірках чемпіонатів світу і інших різноманітних турнірів, також змаганнях відкриття, закриття сезону і інших кубків соцкраїн. У нас попереду Норберт Магоші, атакує Йожеф Табака, Станіслава Мельничука. Трошки позаду долає дистанцію Віктор Трофимов. Відстав все ж таки і нуль в його активі. Табака 1, Мельничук 2, Магоші 3. І пара угорська перемагає пару українську з рахунком 4-2. Отож, щоб одразу стало все зрозуміло, розмови по створенню такої ліги почали вестися ще у 2015 році. На жаль, тоді українському клубові в обличчі клубу вболівальників Рівненського спідвею громадської організації не вдалося знайти розуміння у учасників Адріатичної ліги спідвею, яка вже канула в минуле. Була спроба побувати на міжнародній конференції за участю клубів з Словаччини, Чехії, Угорщини, Італії,
Хорватії, Словенії. І було бажання заявитися у лігу між цими країнами, Адріатичну лігу. Однак через те, що Рівне настільки далеко від інших треків знаходиться, клуби з вище названих країн завагалися, і тим не менш проблеми сталися у цій лігі. Проблеми в першу чергу в тому, що у цих країнах спідвей трошечки не в тому русі, не в тому напрямку рухається, фактично тримається вже на ентузіазмі, окрім, власне, Чехії, Словаччини та Угорщини. І вже у 2016 році, у грудні місяці, чергова конференція, чергова асамблея, чи як по-іншому ще назвати, зустріч представників клубів різних держав, було започатковано міжнародну лігу спідвею Speedway Friendship Cup. У зв'язку з тим, що у 2016 році були підписані меморандуми про співпрацю між рівненським клубом та словацьким та іншими різними угодами, долучилися до цієї ліги, окрім словацького клубу, Speedway клуб Жарновіце, також клуб АМК Злата Прилба Пардувіце, Шльонськ Свєнтохловіце, клуб, який реактивує спідвей на Шльонську, в місті Катовіце, великий мегаполіс, який складається з багатьох маленьких міст, в тому числі Свєнтохловіце, і спідвей клубу Дебрецен Угорщина. Тож клуби з Чехії, Словаччини, Польщі, Угорщини та України стали співзасновниками цієї ліги, і основною ідеєю стало створення цієї ліги, яка проводиться і мала проводитись, і проводилась у кожній країні по 2 дні змагань. Перший день проводились командні змагання, у другий день особисті. За результатами другого заїзду перемогу здобуває Хуберт Ленговік, гонщик Свєнтохловіце, далі Патрік Бурій, Ян Міхалік і партнер Ленговіка здобуває 0. Матеуш Пацак. За підсумками 5 змагань наприкінці сезону мав визначитись переможець у командному заліку та особистому заліку. І згідно календаря сезон стартував у саме 27-28 травня у угорському Дебрецені. Наступний етап згідно календаря мав проводитись 3-4 червня у Свєнтохловіце, Польща. Хоча попередньо він мав відбутися у липні. А все через те, що перенесено, через те, що там був запланований початок реконструкції мототреку. І, щоправда, далі все трошки змістилося, тим не менше, Міхал Відера та його команда поступово втілюють у життя свій проєкт. Далі 10-11 червня змагання у Рівному, 30-31 липня у Пардубіцах, Чехія, і завершення чемпіонату 2-3 вересня у словацьких Жарновіцах. У нас третій заїзд, і тут стартує угорський клуб проти чеського. Роланд Бенко, Томаш Суханек, Норберт Магоші та Йожеф Новак. Тут досвідчені Бенко та Магоші. Бенко попереду, далі Суханек, віце-чемпіон світу. Серед юніорів 2005 року, якщо не помиляюсь. Дуже відомий спортсмен, неодноразово також бував в Україні, стартував у Львові у 2003 році у відбірці дорослого чемпіонату Європи. Тоді Ігор Марко здобув перемогу, якщо хтось пам'ятає, велика злива, уся гонка не відбулась. Тоді зламалася стартова машинка під час змагань, давали старти заїздів під прапорець. Там стартували Хуща, і Шамперський, і Каспшак.
Олексій Суханик, а також Ігор Марко. Також стартував у Рівному востаннє у 2012 році під час фіналу Чемпіонату Європи серед пар разом з Йозефом Францем. Отож, Бенко, Суханик, Магоші та Новак. 4-2, знову ж таки, на користь угорців. І за підсумками трьох заїздів, вже двічі стартували угорці, у них в активі 8 очок. 2 у українців, 3 у поляків і 2, знову ж таки, у чехів. Отож, що цікавого у цій лізі? У цій лізі стартує 5 команд, кожна з команд має складатися з 4 гонщиків. Взагалі основною ідеєю було старти юніорів з 16 до 21 року. Тож, а також дозволяється виступ спортсменів, які мають невеличку практику стартів. Тобто все для обкатки спортсменів. Однак, коли всі клуби почали поступово подавати свої заявки, виявилося, що лідерами кожного колективу є суперпрофесіонали. У тому ж таки угорському Дебрецені Йожеф Табака один, чого вартий Магош, Бенко. Далі юніори, їхню силу ніхто ще не знав. У чехів це Томаш Суханик. У чехів Ярослав Петрак. У чехів Патрік Мікель, Мартін Мейцький, ну тут лідер, звісно, Суханик. У Жернові це Ян Міхалік, Патрік Курі, Давід Пацала, Якуб Валкович, а також Мартін Вацулік був заявлений. Щоправда, учасник серії гран-прі, звісно ж, фактично був джокером, як усі і прогнозували на змагання на домашньому треці, звісно ж, але ніхто не міг на початку сезону передбачити, де буде Вацулік стартувати. І далі у Свянтохові це взагалі своїх вихованців троє. У 15-му році почали відроджувати змагання. Клуб «Шльонськ» провели дві гонки у 16-му, де стартував, між іншими, Станіслав Малічук. І вони підсилились і Хубертом Ленговіком. І під час сезону більш сильними спортсменами. А заявки досить такі серйозні. У Рівному планувалося, що буде стартувати в основному юніорська ланка, це Марко Левішин, Дмитро Мостовик, такі гонщики, як Максим Росощук, Віталій Лисак. Однак по ходу підготовки бажання виявили і Андрій Кобрин, і Віктор Трофимов, і, напевно, найголовніше, Станіслав Мельничук, лідер останніх сезонів у Рівному. І фактично попередні плани керівництва команди були боротися за трійку переможців, однак коли такі серйозного рівня спортсмени виявили бажання стартів захищати кольори Рівного і рівненського клубу на міжнародній арені, то звісно, що плани, скажімо, змінилися, амбіції підвищились і боротьба була вже за поставлена задача боротися за перемогу у цій лізі. І не тільки в командному, але й в особистому заліку. Звісно, що на кожному домашньому треці своя команда, команда-господар обов'язково виставляла б найсильніший склад. Тому найголовніше тут було показати стабільно високі результати. Не обов'язково перемагати, хоча найкраще здобувати перемоги. Однак ті, хто тримаються постійно в лідерах, за підсумками сезону в командному заліку набирають найбільшу кількість очок. Отож у нас після 4 заїздів 8 очок в активі спідвей-клубу Дебрецен, далі Шльонськ, Свянтохловіце, 5 Жарновіце і по 2 пункти у рівнян та чехів. Чехів з міста Пардубіце. Згідно сітки заїздів, пара на пару стартувала, були можливі тактичні резерви за регламентом. Можна було навіть приїздити і у складі 3 гонщиків, однак тоді замість гонщика, який відсутній,
один або два рази. Стартував би один лише спортсмен, а далі вже могли бути тактичні зміни. Заповнювалася б сітка. І таким чином гонка відбувалася. Щоправда, у випадку травми одного з трійки, одного з тріо, команді вже було б важкувато боротися за значні високі результати у змаганнях. А, звісно, найважливіше – це результат команди. І заїзди були розподілені дещо нерівномірно, згідно стартів пар. Тому результати можна було підбивати лише фактично в кінці змагань. Кожен заїзд за участю своєї команди був фактично надзвичайно важливим. Отож, у нас заїзд номер 5. Тут Патрік Мікель, Хуберт Ленговік, Йожеф Новак та Матеуш Пацек. Тут слабша ланка – це Пацек та Новак. Юніори зі Свінтоховіце та Пардубіць. А ось попереду два більш маститих спортсмена, хоча це також юніори, однак більш високого рівня – Мікель та Ленговік. Якщо Мікель не настільки відомий, то Хуберт Ленговік вже зробив собі ім'я у польській лізі. Взагалі він сам з Ченстохови, а у сезоні 2017 захищав кольори Вибжежа Гданськ у першій польській лізі. Там він був резервним юніором клубу і не потрапляв на початку сезону до складу команди. Однак, добираючи наперед, одразу скажу, що у Speedway Friendship Cup він показав себе настільки ярко, настільки результативно, що буквально протягом 2-3 тижнів почав отримувати виклик на змагання за гданський клуб. Це дуже важливо для гонщика потрапляти у настільки високого рівня лігу, як польська ліга. Знаєте, що там є три ліги. Польська екстраліга – це найсильніша ліга світу, за словами поляків, фактично і за словами вболівальників і експертів. Перша польська ліга є і друга польська ліга. І з кожним роком сила цих ліг значно підвищується. І навіть у другій польській лізі вже останніми роками виступають і колишні гран-присти, і колишні лідери чемпіонатів. І особистих польських і командних надзвичайно висока конкуренція. Не просто так Польщу називають нині меккою світового спідвея. Хотілося б трошки нагадати і поговорити про сам трек у Дебрецені. Від Рівного до Дебрецена 680 кілометрів приблизно. Стадіон знаходиться від кордону біля 100 кілометрів, 70-100 кілометрів від кордону з Україною. І довжина його 392 метри, це трошки більше, ніж стандартна класична довжина для треку для класичного спідвею. На прямих ширина 10 метрів, на віражах 16 метрів. І, на жаль, невідомо, хто утримує рекорд треку. Скоріше за все, це Йожеф та Бака. І тут працюють невеличкий колектив, який утримує стадіон. Цікаво, що у закритому парку є своя скважина для того, аби заправлялася поливальна машина, працювала на треці свої трактори. Все прив'язане до клубу, і саме клуб фактично усім забезпечений, залишається тільки працювати, так само як і стадіон прив'язаний до клубу. Залишається тільки працювати на доріжці, виховувати діточок, які також є при спідвейному клубі Дебрецен, і утримувати команду, звісно ж, що є надзвичайно важливим для цього невеличкого містечка. Щоправда, на трибунах на цю гонку зібралося близько 800 до 1000 вболівальників.
дуже великий віковий ценз, скажімо так. Недостатньо багато молодих вболівальників, в основному це старше покоління збирається на трибунах, які пам'ятають зіркові часи Золтана Адоріана, Шандора Тіхані, Антела Кочо, братів Петриковичів. Ось такі враження. Враження залишились від перебування у цьому містечку, на цьому стадіоні, на цих змаганнях. Отож, перемога Трофімова над Патріком Бурі, не втримав словак. Після хорошого старту нашого спортсмена, рівнянин попереду, далі Патрік Бурі, Андрій Кобрин, на жаль, третій, Ян Міхалік, 0 очок. 4-2 на користь рівнян. Рівненський міський спортивно-технічний клуб поки що набирає 6 очок. Після баранки у першому заїзді Трофимов реабілітується. Механіком у нього, у Віктора, у цих змаганнях був, звісно ж, його батько, легендарний спортсмен Володимир Трофимов. Приїхали вони з міста Лєшно, приїхали з двома мотоциклами, розмістилися 4 представника клубу разом, допомагали один одному під час гонки, підказували щось. І після, звісно, цих командних змагань залишилися в одному з отелів міста Дебрецен на ніч, аби наступного дня брати участь вже в особистих змаганнях. Ще раз дивимося на повтор, як Віктор Трофимов проходить Патріка Бурі. Мав обійти словака гонщик, який носить таке легендарне прізвище, і це йому вдалося. На жаль, Кобрін залишився позаду. Дуже гарно підготовлена доріжка, дуже рівна, дуже гарно полита. Щоправда, випереджати на цьому треці доволі таки важкувато було. Специфіка відповідна, доріжка відповідно цікавої консистенції, цікавого кольору, зовсім іншого, не так, як у рівному все тут. І дуже гарні дівчата, що й казати. Самі все бачите. Йожев Табака під'їздить до старту. На жаль, тут стартуватиме лише 3 спортсмени. Чому? Тому що клуб зі Свєнтоховіць приїхав у триособовому складі. Хуберт Ленговік, Матеуш Бацик та Крістіан Стефанов, який перед цим стартував, між іншим, у Червонограді 13 травня під час першого етапу Кубку Масек. Ці змагання ви також маєте змогу бачити у передачі «Автомоторевю». І старт заїзду перетривається Йожев Табака. Марк Барани. В парі з Табакою, і Крістіан Стефанов виривається на другу позицію. Це молодий спортсмен, молодий у нього механік. Техніки їзди не вистачає, спортсмен сам з Тарнова. А Свєнтохловіце, ще раз нагадаю, зі своїх фактично гонщиків немає. Закуплені мотоцикли для реактивації спідвею у Свєнтохловіцах. Проводиться тренування, там доріжка також доволі цікава. Стадіон дещо схожий на рівненський у Свєнтохловіцах. Там цілий спорткомплекс. Стадіон названий на честь Павла Волошика, віце-чемпіона світу 70-го року, якщо не помиляюсь, гонщика, який стартував ще у ті часи, коли правили бал на світових треках Баррі Брікс, Айвен Мейджер та Олі Ольсен. Також дуже добре його знають, і він пам'ятає, Павел Волошик, і Віктора Трофимова старшого, і Григорія Хлиновського. Фініш заїзду і перемога 4-2 команди з Угорщини. Табака 3, Стефанов 2, Барани 1. Марк Барани. І заїжджають до закритого парку спортсмени. У нас після 7 заїздів цікава ситуація. Поки що на доріжці з'являються
дуже сильні, сильний квартет. Томаш Суханик від Чехів, Станіслав Мельничук від Рівного, далі Мартін Мейцький та Марко Левішин. Дебют Марка у гонці міжнародній лізі спідвею, Speedway Friendship Cup. Зразу у парі з Станіславом Мельничуком виривається вперед Томаш Суханик. Суханику досвіду не віднімати. Задача Левішина втримуватись поряд з Мельничуком і не дати проїхати Мартину Мейцький. Молодий гонщик на початку сезону чудово себе показав. Левішин у змаганнях у Червонограді на Кубку Масек. Взагалі той трек, здається, відмінно підходить гонщику з Рівного. А на змаганнях відкриття сезону, де Марко стартував разом з Давідом Стахирою, гонка явно не склалася. І фактично лише завдяки майже повному комплекту очок Давіда Стахири Марку вдалося піднятися на п'єдестал пошани на третю позицію. Ну а тут же треба боротися за клуб з Рівного. Суханик, Мельничук, Левішин та Мейцький і свою задачу Марко виконав. 3-2-1-0, усі гонщики фінішують, і Марко Левішин у тому числі. Непогано показав себе юний 16-річний спортсмен. Старт навіть краще, ніж у Мейського, трошки гірше, ніж у Мельничука та Суханика. Тут була можливість, аби було більше досвіду, напевно, проїхав би на друге місце Марко. І будемо мати надію, що від заїзду до заїзду буде тільки краще. Мельничук у першому віражі встиг не тільки в'їхати у віраж, але й обірвати заливки з окулярів. Потрапив під шприц Чеха, напевно, і, можливо, саме це завадило Станіславу нав'язати боротьбу Суханику. Отож, після двох серій заїздів. Свинтохловіце 13, Дебрецен 12, Рівне 9, Жарновіце і Пардубіце по 7 очок. Боротьба продовжується. Тож розпочинається друга серія заїздів, 9-й старт, і, як ми розуміємо, Рівненський міський спортивно-технічний клуб є одним з лідерів турнірної таблиці після 8 заїздів. Із заїзду в заїзд виступатимуть тут рівняни, в очікуванні заїзду вболівальники на трибунах, і ви самі можете переконатися у тому, що дійсно більш дорослі люди спостерігають за перипетіями боротьби на доріжці. Трофімов на ваших екранах у червоному нашоломнику, і його партнером буде Марко Левішин, а суперниками Йожеф Табака та Марк Барани. Головний суперник тут Табака, і що зуміє зробити угорець? Він виїжджає вперед за підстрічки і блокує Віктора Трофимова. Барани далеко позаду, і тут, звісно ж, головна задача, як мінімум, втримати нічийний рахунок, а Трофимов уже довів, що може випереджати на цій доріжці, можливо, зуміє наздогнати і пройти і лідера угорської команди. Поки що не вдається, тим не менш не відстає від Йожефа. Українець. У Йожефа Табака є також брат-спідвеїст Роберт Табака, який, на жаль, вже припинив активні виступи. У юніорському віці досить таки був перспективним спортсменом. Тим не менш, навіть у Йожефа були проблеми в кар'єрі після низки падінь.
і фактично лише останній рік-два почав знову відновлювати свою форму і виходити на високий міжнародний рівень. Табака, Трофімов, Левішин та Марк Барани – схід. 3-3 у заїзді. 3-3 у заїзді. І, на жаль, не вдалося угорців наздогнати представникам рівненського клубу. Нагадаю, що Рівненський міський спортивно-технічний клуб був створений Рівненською міською радою у 2016 році. І від 10 березня затверджено це все документально. При комунальному закладі в першу чергу була створена дитячо-юнацька секція імені Віктора Чайки, куди входить ціла когорта юних гонщиків віком від 8 років. Є перспективні хлопчики, такі як Роман Капустін, такі як Назар Парніцький, такі як Віталій Філіпович. Це трійка гонщиків, які протягом 2017 року здобували перемоги у дитячих змаганнях. На той момент, між іншим, 27 травня вже відбулися змагання чемпіонату України зі спідвею, у тому числі і серед юнаків у класі 125 см кубічних. Ініціатором відновлення проведення першості у такому класі мотоциклів чемпіонату України став Рівненський міський спортивно-технічний клуб та клуб вболівальників Рівненського спідвею. І саме представники КЗ РМСТК окупували п'єдестал пошани у цій першості. Переможцем чемпіонату України став Назар Парніцький, друге місце Михайло Кулик, третє місце у Романа Капустіна. А у нас заїзд номер 10, і тут Патрік Міллік, Мікель та Мартін Мейцькі знімають скальп з молоді, з Жарновіц. Якуб Валкович та Давід Пацалай далеко позаду. Це спортсмени надзвичайно юні. Валкович трошки старший за Пацалая, а Пацалай, між іншим, являється родичем Мартіна Вацуліка. Це Давід Пацалай, це син рідної сестри Мартіна Вацуліка. А дідусь у нього, у Давіда Пацалая, Здено Вацулік, один з найвідоміших словацьких гонщиків, гонщиків з Жарновіц, який також свого часу стартував і у Рівному, в тому числі і на змаганнях, які відбулися у вересні місяці 83-го року, а саме на змаганнях, які були присвячені 700-річчю міста Рівно на той момент і відкриттю стадіону з технічних видів спорту «Мототрек». Ось такі цікаві історичні паралелі. Взагалі, спідвей – спорт поколінь, спорт династій. І роками усі, хто присутні у цьому спорті, пов'язані, так би мовити, спідвей об'єднує. Ви бачили, як вдало стартував Патрік Мікель. У чудовій формі підійшов до цих змагань чеський спортсмен. Амбіції йому не віднімати. А юні спортсмени, на жаль, не досить вдало долали дистанцію. Якби не схід Мікеля, то, звісно, що чеська команда здобула б перемогу 5-1, а так
через несправність мотоцикла. Спідвеклуб Жерновіце не привіз, а заштовхав 3 пункти на фініш. 2 плюс 1. Наступний старт, заїзд номер 11. І тут в суперниках у рівнян. Гонщик, який поки що не програв жодного заїзду, Хуберт Ленгові, Хмельничук Ленгові, Кобрін та Мацик. І тут потрібно вдало стартувати. Нерівний старт. Цікаво, чи зупинить заїзд головний суддя змагань. Поки що ніяких рішень не приймає. Фактично, представник польського клубу сам себе і наказав, сам себе знищив у цьому заїзді. Перенервував, можливо. Занадто рано та швидко пустив ручку щеплення. І ледь не наїхав на стартову стрічку. Це з ним зіграло злий жарт і стало на руку українській парі. Попереду Мельничук, далі Андрій Кобрін. Дуже широко виїжджає Червоноградець, який вперше за... чи не вперше в кар'єрі захищає кольори рівненського клубу. Пам'ятаємо, що у 2007 році Андрій, будучи ще 15-16-річним спортсменом, мав стартувати у міжнаціональній лізі, захищаючи кольори клубу «Ураган». Однак тоді падіння на відкритті сезону у Рівному та перелом руки завадило Кобріну виступити у складі рівненського клубу. 5-1 – це надзвичайно приємна новина для вболівальників рівненського клубу. Ще раз дивимося на старт. Кобрін тримався як міг, а нерви пустили у Ленговіка. Мельничук як вкопаний стояв. І ви бачите, наскільки впевнено вийшов з-під стрічки Станіслав Мельничук. Дуже швидко стало все зрозумілим, і Андрій Кобрін достойно захистив свою позицію, другу позицію у заїзді номер 11, не дозволивши Хуберту Ленговіку, надзвичайно швидкому та прудкому представнику польського спідвею, прорватися крізь ешелони захисту нашої української, в першу чергу, української, а у клубних змаганнях рівненської пари. Всі намагання Хуберта здолати опір Кобріна виявилися марними, хоча він намагався будь-яким чином пройти українця. Заходить широко у віраж, виїжджає вузько. Ось тут поїхав слід у слід. Помилявся дещо Андрій у другому віражі. Ви бачите, на вході в віраж спеціально залишився на внутрішній бровці. Можливо, тому і заходив на меншій швидкості, а Хуберт до кінця, між іншим, ручку газу не тримав до самісінької мети. 12-й старт. Більша половина змагань вже за нами. Ян Міхалік, Марк Барани, Патрік Гурі та Норберт Магоші. Гурі поки що вдало себе показував. Дві двійки поспіль, можливо, далі буде ще краще. І виїжджає у лідери, здається, Магоші. Несподівано позаду, і потрібно закривати. Це і робить Патрік Бурі. Після Мартіна Вацуліка, напевно, найбільш перспективний спортсмен у Жерновіцах. Хоча непогано. З кожним роком все краще показував себе і Міхал Томка. Ще один вихованець спідвею Жерновіце. Щоправда,
Томка отримав надзвичайно важкі травми на початку сезону, що фактично змусило його, цього молодого гонщика, розпрощатися з надіями стартів у 2017 році. Все наскільки погано там було, такі наслідки. Переломи, травми, забої і так далі. Фактично невеличка сенсація. Бурі попереду, а хто фінішував другим, покаже повтор. Другим був Магощі, далі Ян Міхалік, який також молодий як сакал, ледь не розправився із ветераном угорського спідвею. Сам Магощі, між іншим, не є представником міста Дебрецен. Тут він виступає як запрошений спортсмен. Це дозволено правилами ліги. Усі клуби представляють в першу чергу державу, далі своє місто. А у цій лізі за клуб можуть виступати в першу чергу гонщики з національною ліцензією. Тобто будь-який представник будь-якого міста, де культивується спідвей у кожній з країн, може стартувати у цій лізі, захищаючи кольори клубу. Тому ж таки, Рівненському міському спортивно-технічному клубі, окрім рівнян та червоноградців, могли стартувати представники Львова, представники Полтави, представники Вознесенська. Однак, зрозуміло, що на даний момент законодавцями моди в українському спідвеї являються два міста. В першу чергу це Рівне і далі Червоноград. Можливо, у найближчому майбутньому все зміниться і знову ж таки почнуть проводити змагання і у інших містах. І маємо надію, що приклад міста Рівного стане для інших рушієм дій, скажімо так. Ян Міхалік, Томаш Суханек, Якуб Валкович та Йожеф Новак. Учасники заїзду номер 13. Не досить таки щаслива цифра, дай Бог, щоб все склалося без наслідків у цьому заїзді. Атакує Суханик і, здається, проходить Міхаліка. Взагалі дивно. І з однієї сторони, а з іншої, надзвичайно приємно, що такі молоді гонщики, як Ян Міхалік, без достатнього досвіду, почуваються на доріжці настільки ж впевнено, як і досвідчені гонщики типу Томаша Суханика, який не зумів впоратися зі словацьким молодим адептом, як кажуть поляки, і програв старт. Щоправда, лише одного кола вистачило Томашу, призеру чемпіонату світу серед юніорів, нагадаю, і впоратися з своїм візаві. Взагалі, у Пардубіце найсильнішим гонщиком, звісно ж, являється Вацлав Мілік, учасник чемпіонату Європи серед дорослих, учасник чемпіонату світу серед юніорів. Гонщик, який останніми роками зробив надзвичайно великі кроки по піднесенню своїх вмінь їзди на мотоциклі на спідвейному треці. І гонщик, який по дикій карті стартує у гран-прі, звісно ж, у Чехії. Гонщик, який виступає у польській екстралізі, захищаючи кольори Петер Спарти Вроцлав. Являється одним з його лідерів. Варто зауважити. Відмінний старт Міхаліка. А далі ви бачите, що робить Суханик. Перехрещує траєкторії. Мені здається, тут у Міхаліка просто не вистачало ще досвіду, аби зрозуміти, що буде відбуватися позаду нього, які дії
вчинить досвідчений чех. І, можливо, за декілька років з Михайліка вийде хороший спортсмен високого рівня. Хоча і зараз він вже дивує своїми вміннями на треці у Дебрецені. Заїзд номер 14. І знову на ваших екранах українська пара. І знову суперником наших буде Йожеф Табака. В парі з Марком Барани юніором проти Кобріна та Левішина. Кобрін, подивіться, цікава у нього тенденція до старту. Тут, напевно, не спрацювала стартова машинка. Щось незрозуміле відбувається. А можливо, головний суддя змагань помітив рух Андрія, тому вирішив відмінити старт. Ніхто не наїздив на стартову стрічку. Марк Барани це зробив, між іншим, все ж таки. Не втримав сталевого коня. Повело, можливо, щеплення. Хоча, здається, це було його особисте рішення. Особисте рішення угорського спортсмена. Головний суддя допускає усіх чотирьох до повторного старту. Левішин на ваших екранах. 100% Марко. Відмінний старт. Навіть краще, ніж у Кобріна. Однак поступається поки що. Займаючи третю позицію, попереду Табака. Табака на своєму треті фактично непереможний, хоча скальп з нього вже встигли зняти. Атакує Кобріна Марко Левішин. Тут потрібно мати голову на плечах, звісно ж, аби не наробити біди. Задача – возити очки в актив клубу. Ну, далі вже заїзд без особливої історії. Табака попереду з великим відривом від Кобріна та Левішина в тому числі. Надзвичайно спокійно готується до заїздів Йожеф Табака. У нього працюють у механіках, ще раз нагадаю, Шандор Тіхані та ще декілька, напевно, його друзів або досвідчених механіків, які ведуть себе дуже спокійно, дуже впевнено, не звертаючи уваги на різні нервові ситуації. У закритому парку під час змагань відбувається багато чого. Видно, хто себе як веде, хто впевнений в своїх силах, хто нервується, хто як готується, які проблеми виникають у спортсменів. Там, у тімі Йожефа Табаки, завжди панує спокій, про що неодноразово ми пересвідчилися під час сезону 2017 року. Ось що значить, що спортсмен впевнений у своїх силах. Все краще почувається на доріжці і Марко Левішин. Лише, напевно, помилка на вході у віражі. Не досить таки впевнено тримається на вході у сідні мотоцикла. Про що ви пересвідчились, маю надію, декілька разів. Тим не менш, пункти в актив клубу Марко привозить.
Ланговік, Мікель, Стефанов та Мартін Мецькі. Гонщики фактично одного рівня, хоча тут вирізняється. Ленговік, звісно ж, у нього боротьба, напевно, з Мікелем відбудеться. Далі Стефанов та Мецькі. Чудовий старт польського спортсмена. Спеціально розташували по сітці так, аби цей гонщик, напевно, все ж таки частіше стартував по першій доріжці. Можна навіть проаналізувати його стартові поля. Далі Мікель. І третє місце поки що за Мартіном Мецьким. Будемо сподіватися, що сходів більше у Мікеля не буде. Отож, Хуберт Ленговік. Розподіл стартових полів. Цікаво. Цікаво. Було в першій серії червоне, у другій синє, у третій синє. А у цій він заміняє гонщика, якого під номером 8, четвертого спортсмена команди, який не прибув на ці змагання. Мав їм ним бути Каміл Томашовський. І тут резерв Хуберта Ленговіка, який стартував по першій доріжці. Два готових до ліги мотоцикла в активі Хуберта. Хороший спонсор у цього спортсмена. Також молоді механіки допомагають йому. Там все підготовлено на найвищому рівні, на рівні першої польської ліги. Ленговік, Мікель, Мейський та Стефанов. 3-3. Шльон Свентохловіце проти АМК Злата Прилба Пардубіца розходяться мировою нічиєю. В активі поляків поки що 17 очок між іншим. А у чехів також 17. Досить таки цікаво розгортається боротьба. Заїзд номер 16. Патрік Бурі, Віктор Трофимов, Давід Пацалай та Марко Левішин. Тут, можливо, усе. Ох, хороший старт Марка Левішина. Потрібно виходити вперед. Неодноразово вже сходились з Патріком Бурі, Марко. Не тільки на змаганнях у Рівному та Червонограді, також у Болгарії, також у Румунії під час Кубку Масер. І також у Жарновіцах, а тепер і у Дебрецені. Залишається позаду Віктор Трофимов. Марко, звісно ж, поїхав в кучу малу у стартовому віражі, не побоявся. І могло все закінчитися тим, що він очолить заїзд. І з доволі таки сильними суперниками проходить свого співвітчизника Віктор Трофімов. І буде намагатись дістати Патріка Бурі. Той, напевно, не захоче поступатися. В передній серії вже привіз першу перемогу. Відчув смак переможних трьох пунктів. І буде намагатися втриматись попереду гонщику червоному нашоломнику. Останнє намагання Трофимова, і що? Не дістав, не зумів. Не вистачило часу. Можливо, ще б одне коло, і тоді вікторія була б за Віктором. Однак словаки та українці розходяться з рахунком 3-3. По три пункти кинули до скарбнички своїх команд. Бурі, Трофимов та Левішин. І Бурі закінчує змагання. Провівши 4 заїзди, він набрав 10 очок. Два других місця. Пам'ятаєте, в одному з заїздів його Трофімов таки об'їхав. Цього разу сильнішим виявився Патрік Бурі. І 4 заїзди і 10 очок. Відмінний виступ. І хороша заявка на те, щоб бути одним з лідерів особистого турніру, який мав відбутися 28 травня у Дебрецені, тобто наступного дня. Чудовий старт, чудово протиснувся по суперників Левішин, а тут Бурі вміло закрив щілину, аби ніхто не зумів проїхати, під'їхати під лікоть, під ліву руку словаку. Це тактика, тактична боротьба. Потрібно собі розуміти, що на такій швидкості потрібно дуже швидко оперувати мотоциклом, маневрувати, відчувати
На вході у віраж швидкість 120 кілометрів, 110-120, а у віражі 80-85. І ви чудово розумієте, що це надзвичайно сильні морально спортсмени, амбіційні, витривалі, фізично сильні, сильні духом особистості, яким потрібно постійно аплодувати за їхні вміння, за їхні амбіції, за їхнє бажання показати достойну їзду, достойну боротьбу та жагу до перемоги у улюбленому виді спорту тисяч рівнян, чорному спорту, а саме спідвею. Поки Левішин і Трофимов бодалися один з одним, Патрік Бурі зумів заробити невеличкий гандикап, аби залишитися до самісінької мети попереду суперників. Отож, після 16 заїздів попереду Рівненський міський спортивно-технічний клуб, далі спідвей-клуб Дебрецен, далі Швентохловіце і Пардубіце по 17 очок і 19 в активі спідвей-клубу Жарновіце. І у нас заключна серія, заключені 4 старти, за підсумками яких і вирішиться доля перемоги у першому етапі Міжнародної ліги спідвею Speedway Friendship Cup за участю клубів з Польщі, Словаччини, Чехії, Угорщини та України. І у нас ситуація така, що попереду рівняни, а потрібно врахувати таблицю заїздів. В останній серії двічі на доріжці мають з'явитися угорці, двічі представники Польщі. Одного разу рівняни, двічі Чехії, одного разу Словакії. І це надзвичайно важливо, тому що у гонщиків з Угорщини є усі шанси, аби врятувати або здобути перемогу на власному треці. І поки що у нас на доріжці спортсмени з Польщі та Чехії. Тут вирішується, скоріш за все, доля третього місця. Адже у поляків 17 очок, у чехів також 17, нагадаю, що у словаків 19. Однак поляки та чехи мають стартувати по два рази також. Найменші шанси на успіх, звісно ж, у словацької команди. Тим паче, що їх будуть представляти в останній серії Пацалай та Валкович. А це аутсайдери. Аутсайдери в цілому змагань та найменш результативні гонщики клубу. Мікель задоволений собою. Привозить чергову перемогу. Так само Мартін Мейцький. Мартін Мейцький здобуває феєричних 2 пункти. Стефанов 1, Пацек 0, 5-1 на користь команди з Чехії. І в них вже 22 пункти. Квінтет чарівних угорських дівчат. Одна краще іншої. А у нас на доріжці представники Угорщини та Словаччини – Норберт Магощі, Якуб Валкович, Марк Барани та Пацалай. Навіть Пацалай тут у Магощі не має бути суперників. Головна задача у Марка Барани. У Марка Барани він повинен будь-якою ціною набирати очки. І, здається, це йому вдається. В активі угорців 20 пунктів, нагадаю, українців 23. Поки що 4-2 на користь угорців.
Барани третім долає дистанцію. Що цікаво, Яков Валкович, який і являється старшим за віком, ніж Пацалай, найбільш досвідченим, чомусь виглядає тут надзвичайно слабко. В словацькому тімі 4 пункти набрав Ян Міхалік, 10 Патрік Бурі, також 4 Пацалай і лише одне очко Яков Валкович. Не зрозуміло, чому саме так, однак це нас менше обходить. Цікаво, що угорці, зараз подивимося, як завершиться заїзд, аплодують болівальники на трибунах своєму молодому спортсмену, адже його одне очко дозволяє спідвей клубу Дебрецен випередити поки що українців. І 24 очки в активі угорців, 23 в активі рівнян, 22 в активі клубу «Спартубець», 21 в активі словацьких «Жарновіць» і 18 в активі команди з Польщі. Два заїзди до завершення змагань. В одному з них, а саме зараз у 19-му старті, Мельничук та Кобрін. Мельничук та Кобрін проти Суханика і Новака, а в останньому зустрічатиметься Табака та Марк Барани, Ролан Бенко проти Ленговіка та Стефанова. І тут потрібно перемагати, щоб зберегти шанси на перемогу. Чудовий старт! Що сталося? Чому Суханик піднімає руку вгору? Чимось незадоволений? Ви бачите, на подіумі, до речі, знаходиться перехідний кубок. Кубок вагою у 30 кілограм. Виготовляли його у відомого словацького майстра, представники спідвей-клубу «Жарновіце». Вартість 600 євро. І кожен з клубів долучився до фінансування створення цього кубку. Вже ліга створена за рішенням одразу 5 керівників клубів. І звісно, що це об'єднана ініціатива по створенню ліги. Так само об'єднано має бути і усе інше, в тому числі і створення самого клубу. Звичайно гарний, однак надзвичайно важкий, що й казати. Отож, перезаїзд. Мельничук, Суханик, Кобрін та Новак. У Суханика задача, звісно ж, перемагати. Нагадаю ще раз, у чехів в активі 22 пункти, в українців 23. Відмінно відвіз Мельничук трошечки ширше Суханика і протиснувся далі Андрій Кобрін. Зараз задача ставати в пару і втримувати позаду себе досвідченого чеського спортсмена. Обертається Станіслав. Що зробить Андрій? Поки що їде слід у слід. Чомусь у пару не стають. Тим не менше, відрив дозволяє маневрувати. Дуже широко виїздить Андрій Кобрін. Можливо, налаштований так мотоцикл, можливо, так передаточні числа налаштовані. А можливо, там сама стежка знаходиться. Наскільки пам'ятаю, то саме більш широкою траєкторією у першому режі було їхати швидше. Взагалі спортсмену на дорізці більш зрозуміло, як їхати, де більше зачеп, де якісь колії, де ямки, що потрібно об'їхати, а де набрати можна швидкість, тому обираються таким чином траєкторії. Тим паче і чудово гонщики знають, як реагує їхній мотоцикл. І перемога 5-1. Надзвичайно важливий результат. Надзвичайно важливий результат. Тільки перемога дозволяла і надалі сподіватися Рівненському міському спортивно-технічному клубу на можливість загальної перемоги у змаганнях. Аплодисменти Мельничуку та Кобріну. І в активі рівнян вже 28 пунктів. А чехи, набравши одне очко, мають в активі 23 набраних бали.
Вітають болівальники Мельничука та Кобріна. Феєрична перемога, вдала їзда. Найкращий старт ви бачите у Суханика. Далі Станіслав Мельничук чудово заїхав у віраж. Викинуло трошки далі Суханика, що дозволило Андрію Кобрину перехрестити траєкторії та протиснутись вперед. Вдало вів тактичну боротьбу Станіслав Мельничук. Грамотно озирався, слідкував за діями партнера по команді, партнера по парі. Щоправда, скажімо, на всі 100% це не була парна їзда, відверто кажучи. Ще є над чим працювати українським майстрам гарових перегонів. Хоча ця пара неодноразово брала участь у змаганнях за кордоном, виступаючи в одній парі і у Німеччині, і в інших країнах, в різних турнірах, і навіть здобували призові місця. Отож, заїзд номер 20, і саме тут має визначитись переможець командних змагань. Нагадаю, в активі Рівненського міського спортивно-технічного клубу 28 очок, в активі клубу з Дебрецена 24, і перемога 4-2 дозволить угорцям вирвати вікторію. Однак наш рятівник, або ж кат угорців, це Хуберт Ленговік. Ленговік поки що здобув 3 перемоги і одного разу прибув на лінію фінішу третім, поступившись, між іншим, українцям. І, як ми бачимо, амбіційність цього спортсмена грає на руку рівнянам. Чудова боротьба розгорнулася на стартовому віражі. Поборолися за Йожефом Табакою. І попереду представник польського спідвею. Ченстоховська школа спідвею. Клуб Гданськ у 2017 році. І невеличка помилка. Що зробить Табака? Чи встигне? Ні. Чудовий результат Хуберта Ленговіка, який дозволив команді зі Свентохловець набрати 21 очко, таким чином розділивши 4 і 5 місце з словаками у командному заліку. А ця перемога Ленговіка, ця поразка Йожефа Табаки та Роланда Бенко дозволила здобути першу перемогу в командному заліку на першому етапі команди з України, Рівненського міського спортивно-технічного клубу у складі Станіслава Мельничука, Віктора Трофімова, Марка Левішина та Андрія Кобріна. Ще раз дивимось на старт. Чудово гонщик у синьому ношоломнику проїхав стартовий віраж. Намагався усіма силами протиснутись повз представника Шльонську зі Свентохловець Йожеф Табака. Втім, декілька помарок, декілька помилок, і Ленговік попереду. Ось ще одна помилка поляка, яка ледь-ледь-ледь не закінчилася поразкою. А, між іншим, замість Роланда Бенку у цьому заїзді стартував Норберт Магоші. І ми бачимо рівняни 28, Дебрецен 27, Швентохловіце і Жерновіце 21 очко, Пардубіце 23. В активі рівнян 28 очок, і потрібно назвати очковий доробок переможців.
в активі Станіслава Мельничука. 2-2-3-3, 10 очок. Віктор Трофимов 0-3, 2-2, 7 очок. Марко Левішин 1-1, 1-1, 4 пункти. І Андрій Кобрин 1-2, 2-2, 7 пунктів. 28 очок у загальному підсумку. І перше місце, на яке піднімаються представники клубу. В першу чергу, звісно ж, подяка за перемогу спортсменам. А також на подіум піднімається і представник адміністрації клубу. Ось такий чудовий кубок. Чудові емоції. Відмінна перемога. Сподіваюся, ці змагання залишили яскраві враження у вас, шановні телеглядачі, у вболівальників Спідвею. Гонку для вас коментував автор та ведучий передачі «Автомоторевю» Сергій Головня. До нових зустрічей під час наступних трансляцій!